шановні глядачі, в ефірі телеканал «Миколаїв», програма «Це вас хвилює», студія Марина Шкорупська, я рада вас вітати. Як завжди, в понеділок ми з вами говоримо про наше здоров'я, і тема сьогодні актуальна для цього періоду, для осені, тому що зараз багато вже хто з нас стикнувся з тим, що то застудився, то якісь недуги відчуває, і сьогодні ми з вами навчимося відрізняти гостре респіраторне захворювання від грипу. Адже дуже часто ми це плутаємо і від цього починаємо займатися самолікуванням, яке до добра не доводить. Отже, сьогодні наша гостя – це Ірина Великохатько, сімейний лікар. І саме вона більше всіх знає, чим відрізняються ці хвороби, як їх лікувати. І саме їй дуже часто пацієнти на прийомі так самі собі ставлять діагнози, приходять і кажуть, в мене грип або в мене ГРЗ, а виходить, допоможіть, а виходить, що саме не це. Отже, пані Ірино, скажіть, будь ласка, в чому різниця між цими двома захворюваннями? Давайте ми почнемо з того, що їх поєднує, так? Угу. А потім вже розкажемо, що їх відрізняє. Ну, раз їх плутають, значить вони схожі. Схожі, так. Да. Схожість них є і велика. По-перше, схожість в тому, те, що їх поєднує, це вірусна етіологія. Збудником являється вірус, як при ГРЗ, так і при грипові. Також їх поєднує те, що виникають вони завдяки передачі шляхом крапельно-повітряним. Дуже рідко це 10% із 100 побутовим. Ага. Наприклад, коли вірус накопичується на предметах, на меблях, на посуді. В повітрі, так? В повітрі, само собою. А зберігається через посуд, може бути, зберігається так? Воно на предметах десь не більше 2 годин. Але цей факт також має місце. Тобто, якщо дитина в школі, наприклад, попила з чиєїсь чашки протягом 2 годин, а та мала велика вірогідність, так, що вона також захворіє. Так. Також вони дещо схожі, це от головне, коли путають, да? Доросле населення – це клініка, тобто як воно себе проявляє. Дуже часто, коли приходиш на виклик або коли приходять пацієнти до тебе на прийом, вони з порогу прям говорять, лікар, у мене грип, поможіть, спасіть. А потім виявляється, що це було хибне припущення. Чому? Пояснюю. При ГРЗ початок повільний. На протязі 1-3 доби людина відчуває незначну слабкість, головну біль, також підвищення температури, але до 38,5. При грипі вже початок швидкий. За декілька годин температура прям, вона зростає до 39 і більше. От на що люди повинні звертати увагу? Це на початок захворювання. Інколи навіть при грипі людина може вказати точний час, коли вона захворіла, коли їй стало зле. Буває так, да? Мені говорять, от вівторок у мене о 14-й годині я от захворів. Це у нас звалило з ніг, да, звалило з ніг. Також те, що їх поєднує в почуттях, це біль в м'язах всього тіла. Але при грипі біль більше локалізується в суглобах. Угу. Навіть часто люди говорять, от мені виламує, викручує, я не можу ні встати, ні сидіти, ні ходити. От, що відрізняє, при грипові немає нежиттю. Угу. Да, це також важливо і мало хто про це знає. Набряк є. Тобто, якщо в нас потік значно ніс, то це вже ГРЗ. Не грип. Це прояви ГРЗ. Нежить може з'явитися, навіть якщо грип, да, на 3-4 добу, але це вже буде внаслідок приєднання бактеріальної інфекції, угу, у зв'язку з тим, що організм ослаб за цей час, коли він розпочав хворіти. Також при грипові дуже часто ми можемо наблюдати таку картину, як рвоту, нудоту, навіть судоми можуть бути, да, у хворого. Звісно, таких людей ми краще їм лікуватися в стаціонарі, його відлучають від інших. От, а ГРЗ
Людина може спокійно знаходитись вдома, вона спілкується зі своїми рідними, просто носячи при цьому пов'язку з профілактичними цілями. А від грипу пов'язка не захистить вдома оточуючих? Чи дуже більша вірогідність? Дуже малий відсоток, що вона допоможе. Угу. Але все одно носити потрібно. З того, що ви назвали, чи можна сказати, що грип, він такий агресивніший і небезпечний, а ГРЗ менш небезпечний? Звісно, в першу чергу по тому, які наслідки мають ці два захворювання. Так? Наприклад, ГРЗ, він може ускладнитись трахеїтом, бронхітом, таким от незначними, які потім нам дуже швидко їх скоригувати. А грип, він ускладнюється більш тяжкими захворюваннями, такими як тонзиліт, та в народі це ангіни, це пневмонії, запалення легень, це менінгіти, навіть доводячи до летальних наслідків. Тому, коли ми ставимо діагноз грип, до речі, який підтверджує тільки лабораторні аналізи, ми можемо запідозрити, що це грип, так як він себе проявляє, але діагноз ми виставляємо після лабораторних даних. Лабораторні аналізи якого типу? Це кров? Це здають аналіз, да, аналіз крові. І показується вже точно, що там саме грип. Це не робиться за 1-2 дні, це робиться на протязі більш ніж 3 доби, але за цей час людина отримує лікування. Просто коли здаються аналізи, ми маємо змогу вияснити, який це тип грипу А, Б, С, і різновид грипу. Чим відрізняються ці різновиди грипу? На лікування це якось вплине, якщо він... На лікування, а як же воно впливає, тому що тип А і Б, спочатку А, да? У нас хворіють як дорослі, так і дітки. І він постійно змінюється, він нестабільний і має терапію антибактеріальну. Грип типу Б, він також непостійний, і ним хворіють як дорослі, так і діти, але діти більше. І також лікуються антибіотиками. А вірус типу С, ним хворіють тільки дітки. І до нього виникає потім імунітет. До грипу А і Б імунітет не виникає. Тобто після грипом С після один ним раз можна хворіти по декілька разів. Ага. А типу С виникає потім імунітет. І лікується вірусними препаратами. Щодо лікування ГРЗ та грипу, ми говорили і про, ну, про відмінності в симптоматиці, так? Ага. А от лікування, знову ж таки, якщо з погляду пересічного громадянина, який звертається в останні випадки вже до лікаря, і найчастіше люди в нас починають займатися лікуванням, і ГРЗ, і грип лікуються одними там тими ви самими знаєте, в основному... ліками. 4 таблетки і все пройшло. В основному ми маємо картину, коли люди лікують, тільки вони бачать у себе температуру, відчувають 37,2, 37,5, вони відразу приймають антибіотики, що є дуже-дуже неправильним, тому що вони цим наносять собі шкоду, собі своєму організму. А потім, коли ми маємо наслідки, да, грипу, ускладнення, і вже ми повинні назначити антибіотики, вони вже не мають тої дії, які вони повинні дати, тому що організм вже накопичений антибіотиками і вже йде, як до нього резистентність виникає. В чому відрізняється процес лікування ГРЗ і грипу? Майже 90% схожий. Початок як ГРЗ, так і грипу. Ми даємо антивірусні препарати, ми даємо жарознижуючі препарати, ми даємо антигістамінні препарати і препарати з вітамінної групи. І також дуже багато ми рекомендуємо хворим це вживати води. Для того, аби був, да, щоб не було зневоднення в організмі, так як температура, коли підвищується, йде зневоднення. Особливо, коли при грипі ми маємо рвоту, а навіть інколи буває і проніс, тому вода має дуже велике значення в лікуванні або захворювань. Якісь особливості в харчуванні під час лікування існують? Якісь особливості, ви знаєте, ну, звичайно, побільше тих продуктів, овочів і фруктів, які мають вітамін С. Це дає змогу на швидке і краще видужування, аніж без нього. І навіть коли
Дуже часто ми також чуємо профілактику, люди роблять, да, їдять цибулю і чесник, але це також трошки хибне уявлення, тому що важливу роль мають фентоциди цибулі і чеснока. Тобто те, що вони виділяють ті біологічно активні речовини, які впливають на збудники вірусу або бактерії. Не прийняттям їх якби в продукт харчування, а саме ті активні речовини, які вони виділяють назовні. Тобто профілактика за допомогою поїдання цибулі – це хибно, а якщо ми її розріжемо і покладемо в приміщенні, то це саме корисно, саме так? Навіть було таке, коли діткам в дитячих садочках… Намисто робили так з чесноку. Намисто, а діти часто зривають його. По-перше, деякі розуміють, що це негарно, воно заважає, особливо коли вони відпочивають. Від кіндера беруть пластмасове таке, скажімо, як кокон пластмасовий, да, там, де була іграшка, роблять там дирочки, як сито, да, і туди кладуть чесничок. І вішають його на вірьовочку, і дитина ходить, і під час доби йде виділення цих от біологічних. Тобто це профілактика як для нього, так і для оточуючих діток. Тобто це має більш таку, от, скажімо, активну дію, ніж коли дитина вдома цим займається. Вдома також можна це робити, ходити з таким намистом. Так, але не зловживати, тому що на протязі доби постійно вживати ці активні речовини також можуть визвати подальшому алергію. Ага. То всього в міру. Що ще з профілактики, крім чесника та цибулі? Ви знаєте, методів профілактики дуже багато на сьогоднішній день. Да? Хочу ще підчеркнути те, що дуже багато батьків купують антивірусні препарати і дають дітям з профілактичною цілею. Тобто дози мінімальні, профілактичні. Чому ми не рекомендуємо це? Тому що, по-перше, це має не 100%, навіть і не 50%. А по-друге, коли все ж таки дитина захворіє або дорослий, ми призначаємо ці ж препарати, але в дозі більші, вдвічі, втричі, і є ризик виникнення побічних дій препарату. Нудота, блювання, судоми, біль в животі, головна біль. І це нам трішки, ви знаєте, заважає потім поставити діагноз, тому що ми не знаємо, чи це прояви ГРЗ, чи це йдуть прояви побічних дій препарату. Тобто ще раз наголошуємо на тому, що саме лікування так і самопрофілактика не так доречна. Це неправильно і може привести до поганих наслідків. Також до профілактики ми можемо віднести, що має таку от велику дію – це гігієна. Це миття рук після відвідування масового колективу дітей, чи там, де от багато велике накопичення людей. Це миття рук, це полоскання роту, носу. Також дає змогу зробити профілактику, особливо якщо вже в цьому колективі є хвора дитина або доросла людина. Один час дуже часто застосовувалося, якщо я помилюся, ви мене поправте, гіперинова мазь, так? Це якою змащувалися всередині носа. Чи є, дехто з фахівців каже, що вона не допомагає, тільки шкодить. Чи дійсно вона може допомогти в профілактиці захворювання? Шкодить вона не може, і нею користуватися потрібно нетривалий час, тому що потім вона втрачає свої властивості, але дуже маленька роль її як профілактики. Ну, відсотків 30, не більше. Як вона діє? Вона не дає змозі вірусу проникати в слизову оболонку носа. Коли вона проникає в слизову оболонку носа, вона потрапляє в кров'яне русло і розноситься вже по всьому організму. Сама така от профілактика, найголовніша, да, яка має значення і має свою силу, це щеплення, вакцинація. Чого батьки дуже бояться на сьогоднішній день, у кожного свої є забобони, свої страхи, ми як лікарі також їх розуміємо, але ми все-таки хочемо сказати батькам, що вакцинація – це є на сьогоднішній день найбільший метод профілактики. Вакцинація проводиться раз на рік, так? Дітки, які ні разу не робили вакцинацію, їм роблять два рази на рік.
А потім вже кожного року їм роблять вакцинацію раз на рік, тому що вона діє, вакцина, 10-12 місяців. І то саме важливе, це не можна робити вакцину, щеплення дітям до 6 місяців. Яка б вакцина не була імпортна, яка б вона не була гарна по опису, але не можна. Також є різні вакцини, як для діток до 3 років і для діток до 7 років. Коли стає питання про вакцинацію, да, щеплення, то батькам потрібно підійти до лікаря, аби лікар, вислухавши і зваживши всі за і проти, тому що є як показання для вакцинації, так і протипоказання. В першу чергу протипоказання – це дітки, у яких є алергія на куряче м'ясо або білок яйця, тому що вакцина робляться із куриного бульйону. Також батьки повинні знати і повинні вказати лікарю, коли розповідають анамнез дитини, що вона їсть і на що в неї є алергія. Оце питання саме воно і доречне в анкетах про вакцинацію, так? Чи є будь-які алергічні реакції в дитині? Також вакцину не можна робити, коли вже дитина захворіла. Коли захворіла і перші, скажімо так, дні після того, як вона почала вже видужувати. Також, що я ще пропустила, ну, воно не дуже так головне, але людям, я думаю, буде цікаво знати, що період лікування грипу може становити до 2 тижнів. Тобто людина себе відновлює і почуває повноцінно тільки на 2-му тижні. А після ГРЗ вже на 5-6 добу людина готова до нових звершень, да, до нових дій, нових емоцій. От зараз осінь, вересень закінчується майже, ну вже середина. Середина. Вже перевалило через середину вересня, ніби недавно ще чекали 1 вересня, але вже. От зараз, в цей період, чи варто вакцинуватися проти гіркої герні? Звісно, вакцинуватися можна до листопада місяця. Тобто у нас йде епідемія в основному простудних захворювань – це січень, лютий. І от за місяць до таких епідемій ми рекомендуємо робити щеплення як дорослим, так і діткам. Тобто це не є обов'язковим, але це є правильним. Ну і навіть якщо людина робить щеплення і потім захворіє, є такий маленький відсоток, люди краще переносять захворювання і вони швидше видужують, набагато швидше, в десятки разів. Повертаємося до відмінності між ГРЗ та грипом, та схожістю, та відмінністю, те, про що ми сьогодні говоримо. Ми говорили про профілактику, говорили про лікування. І шляхи передачі. Так, шляхи передачі. Тепер ще хотілося б торкнутися ускладнень. Чи мають ускладнення наслідки грип і ГРЗ? Чи обидва захворювання? Ви говорили, ГРЗ, що... Ви знаєте, обидва ці захворювання, якщо вони починаються лікуватись часто і грамотно, ускладнень немає. Ні там, ні там. Але якщо в основному лікування починається з, ну, скажімо так, через 3-4 доби, ну, у нас же ж народ як привик. Самолікування. Захворів, я працюю, часу немає, мені потрібно і туди, планів дуже багато, заходять в інтернет, буквально там наброски собі кидають, йдуть в аптеку, дають список провізору, той видає їм ліки, і вони лікуються. Але вони ж не звертають увагу на те, які у них є супутні захворювання. Такі, як, наприклад, цукровий діабет. Я хочу чому на цьому трошечки затриматись, тому що були такі випадки, коли людина відчуває прояви ГРЗ. Йде в аптеку, купує ліки. І на 2-3 добу йому стає в десятки разів гірше. Але не за того, що підвищується температура, з'являється кашель, пітливість, сухість в роті, тремор рук, навіть до втрачають свідомість, тому що в багатьох сиропах від кашлю є цукор.
Якщо він має цукровий діабет і вживає ліки, які містять цукор, ми можемо отримати гіпергликемічну кому. Тому це дуже серйозно і з цим шуткувати не потрібно. І чому ми наголошуємо хворим, що після відчуття таких от симптомів, от слабкість і температура, звертайтеся до лікаря, будь ласка, ви тільки будете в плюсі. Ну, у нас народ не дуже слухає те, що їм кажуть. Завжди в нас коли в країні припече, вміють краще всього лікувати і вчити. Тому дають поради і лікарям, і вчителям, як це краще робиться. Буває таке. Щодо ГРЗ та грипу, ви говорили, що період там 5-6 днів після ГРЗ вже все добре. Грип – 2 тижні. Два тижні – це в основному, коли ми маємо ускладнення, да? Такі, як я вже говорила. Це вже з ускладненнями. Це вже з ускладненнями, і коли ми лікуємо вже антибіотиками, тому що ускладнення пішли, звісно, у нас лікування воно за часом затягується, і людині тяжче потім стати в свій звичний спосіб життя, тому що йде вже порушення багатьох систем і органів. При призначенні антибіотиків, ви як лікар, наприклад, що, на що дивитеся, що зважуєте? Призначати антибіотики чи не? Якщо призначати? Це температура 39 і більше, ну 38,5 і більше, на протязі 4 діб ми даємо вже антибіотики. Ми не чекаємо, поки у людини буде запалення легень, або у нього почнеться менінгіт, або, ну, або щось схоже на це. Це вже є показанням для прийому антибіотиків. А от в таблетках чи в ін'єкціях ми дивимося вже на ступінь тяжкості хворого. Якщо це легка форма, дається в таблетках і спостерігається за хворим. Якщо це середня важкість і тяжка, ми даємо в ін'єкціях, ну, тяжку форму взагалі лікують в стаціонарному режимі. Да. А діткам маленьким, особливо до 2 років, ми рекомендуємо навіть ГРЗ лікувати в стаціонарах. Чому? Не дома. Тому що вони переносять набагато складніше і вже в такому віці до 2 років навіть ГРЗ може проявлятися температурою 39-40. Тобто дитячий організм, поки становиться імунна система, може бути... Він набагато слабкіший від нашого, тому там і прояви хвороби, і лікування йдуть набагато. Скільки людина за сезон, так би мовити, може захворіти, що ГРЗ, що грипом? Чи бувають рецидиви? Ви знаєте, вважається за віком. Та, у діточки ясельної вікової групи, вони можуть хворіти до 10 разів на рік. І це є правильно, тому що дитина постійно має контакт з вірусом і вона реагує на них. Якщо дитина не хворіє, або ж батьки не віддають в такому ранньому віці в дитячий садок, маючи знову ж таки хибне явлення тим, що вона буде здоровішою, якщо вона буде уникати цих захворювань, це погано, тому що все одно дитина піде потім в школу. Вона буде мати контакт з групою дітей. І вона вперше в такому віці буде... Стикатися з вірусами, бактеріями, які до цього організм не знав. І їй буде набагато чаще їх переборювати. Тому, коли дитина хворіє в дитячому садочку 10 разів 8 отак от на рік, то в шкільному віці вони скорочуються до 5-4, і вже десь у 8-9 років дитина може хворіти 2 рази на рік, так як дорослий. Дорослі також 2 рази на рік. 2 рази на рік, так. Да. Цього їм достатньо. Достатньо, тому що як же тоді ходити на роботу, якщо хворіти частіше? Я думаю, що ми будемо в цьому сезоні хворіти ще менше, тому що вчасно провакцинуємося, врахуємо всі консультації, які дають нам фахівці. Сьогодні з нами була Ірина Великохатько, сімейний лікар. Дякую вам дуже. Я сподіваюся, що у вас буде поменше пацієнтів, поменше роботи, і всі люди будуть здорові. Дякую вам ще раз. До побачення, до нових зустрічей. Бувайте здорові, не хворійте. До побачення.